Ukrainian listening number 3. Jokes from YouTube channel Англійський з Наталією Олексіївною. Перша усмішка. Татусю, допоможи мені розв'язати задачу. А ти вже над нею думав? Думав. Ну і що ти придумав? Що краще, спитати у тебе або у Вовки списати. Наступна усмішка. Чуєш? Михасю, мати казала, що батько так зрадів, коли я народилася, що відразу ж одружився з нею. Наступна усмішка. Ти неможливий. Від твоєї неслухняності у мене сивіє волосся. Відповідь. А ти, мабуть, теж не була слухняна, коли була малою, адже бабуся зовсім сива. Наступна усмішка. Щасливий ти, тату, в тебе ревматизм. Що? Та хіба це щастя? А як же? Адже ти можеш вгадувати, яка завтра буде погода. Наступна усмішка. Вітамін А. Вітамін Б. Вітамін С. Дитина вчила азбуку по вітамінах. Автор Еміль Кроткий. Наступна усмішка. Дорога мамо, писала донька, ти справді прекрасна мама, і я від всього серця бажаю тобі доброго зятя. Наступна усмішка. Невістка побачила у вікно свекра і каже тихо. Знову його чорти несуть. Зайшов свекор у хату, а маленький Гаврилко питає, розкажи, дідусю, як ти до нас добирався? Та йшов собі помаленьку. Гаврилко здивувався. А мамуня казала, що тебе чорти несуть. Наступна усмішка. Мати запитує. Коли ти бачила, щоб у мене були такі брудні руки, як у тебе? Дочка відповідає. Але я ж ніколи не бачила тебе такою маленькою, як я. Дякую за увагу.